Новим заступником мера Сум став Олександр Ларін, радник голови Сумської облдержадміністрації Романа Грищенка. А керуючи справами виконкому – помічниця мера Сум Юлія Павлик. За такі призначення проголосували депутати міськради. Як відбувалось призначення – далі в сюжеті. Пропозиції щодо призначення Юлії Павлик та Олександра Ларіна на розгляд депутатів Сумської міськради вніс мер Олександр Лисенко. За його словами, Олександр Ларін координуватиме роботу правового управління та взаємодіятиме з правоохоронними органами. Олександр Сергійович, він учасник бойових дій. Він працював в правоохоронних органах, він працював в органах прокуратури. Зараз ви про це почуєте. Я думаю, що така людина може налагодити співпрацю і координацію дій наших структурних підрозділів, які відповідають за роботу і співпрацю по даному напрямку. Я думаю, мабуть, прийшов час все ж таки налагоджувати, друзі, тісну співпрацю сьогодні з усіма гілками влади і мати сьогодні єдиний напрямок розвитку нашого міста, нашої області, нашої держави. До початку цього року Олександр Ларін служив у полку поліції особливого призначення Нацполіції Харківщини. Дотепер працював керівником патронатної служби очільника Сумської області Романа Грищенка та був його радником. За рішення його обрати заступником мера Сум сьогодні проголосували 27 депутатів із 35. Наша фракція підтримала призначення і Ларіна, і Юлії Павлік, тому що ми визначились на фракції, був міський голова, були кандидати на посади. Це прерогатива є міського голови, він запропонував ці кандидатури. Ми підтримали, тому що це якби відповідальність міського голови, і він бере на себе зобов'язання організацію роботи виконавчого комітету в даному випадку. І, наскільки я розумію, збільшення фонду заробітної плати не буде, тому бюджет не постраждає. Наша фракція підтримувала і одного, і другого кандидата на свої посади. Юлію Павлик знаємо ми майже 5 років. Вона до нас приходила на фракцію. Ми задавали їй питання, які задавали питання, отримали відповіді. Всі в повному обсязі. Така ж ситуація з Ларином. З приводу того, що він приходив на фракцію, ми задавали питання, і також він відповів на них, хоча ми його знаємо зовсім мало. Шестеро депутатів за це призначення не голосували. На сьогоднішній день губернатор робить централізацію тендерних закупівель. Сподіваюсь, це не справдиться, але фактично це людина губернатора, яка входить в органи місцевого самоврядування, чим державна гілка влади фактично впливає, буде впливати на органи місцевого самоврядування. Тому пропозиція фракції «За Україну» не розширювати кількість заступників, а залишатися самостійним органом місцевого самоврядування в незалежності від того, хто губернатор. Наша команда вважає за злочинним будь-яке збільшення адміністративного апарату Сумської міської ради. Ми чітко впевнені в тому, що це призначення є на 100% політичним і жодним чином не відобразиться на розвитку міста Суми та життєдіяльності кожного з нас. Євгенія Токарєва, Олександр Гордус. Новини на Суспільному. Суми. Прокоментувати кадрові зміни у Сумській міськраді ми попросили кандидатку політичних наук Андріану Костенко. Певний вплив на це призначення, швидше за все, мав, знову ж таки, голова Сумської обласної державної адміністрації. Можна, власне, робити висновки про те, що відбувається таке потепління стосунків між керівництвом нашого міста та керівництвом обласної державної адміністрації. Швидше за все, вони знаходять якісь спільну точку зору і, мабуть, припиняється оце протистояння, яке раніше ми змогли спостерігати на рівні адміністрації та місцевої міської влади. Так? Тобто це протистояння відходить в минуле, і це, з одного боку, ми знаємо, що партія «Батьківщина» свого часу дуже активно підтримувала, активно підтримувала партію «Слугу народу».
І так само це можу прогнозувати, що це буде відбуватися і на місцевих виборах. За декларацією, яку подав Олександр Ларін у березні цього року, він має 212 соток землі у Харківській області. Дружина володіє квартирою у Харкові майже 90 квадратних метрів. Також на дві квартири вказав право користування. Однією з них користується дочка. Родина має дві машини – Audi A4 2014 року випуску та Ford Fiesta 2012. За минулий рік Олександр Ларін задекларував понад 460 тисяч гривень, дружина – понад 900 тисяч гривень. На двох мають понад 50 тисяч доларів готівки. Призначення Олександра Ларіна заступником мера Сум очільник області Роман Грищенко пообіцяв прокоментувати у п'ятницю 26 червня.